Досконалювали навички ведення бою. Курс за стандартами НАТО відбувається у Хмельницькому на базі військової частини спеціального призначення. Іноземні інструктори тренують бійців. Серед учасників навчання є ті, які проходили такий курс раніше. Здобуті знання вдалося застосувати у зоні проведення операції об'єднаних сил, каже боєць Дунай. Це Ківвхаус, так називаємий штурм будинку, робота по зданням, робота в жилих масивах. Робота в самих приміщеннях, те, що, в принципі, нам бракує. Після закінчення одних із курсів, одна група була, була введена ООС, і з певністю, і з використовування навиків.